На Call of Duty Modern Warfare 2 2022 року багато фанатів серії покладали значні надії. Ця частина мала повернути колишню славу і велич для колди, яка дуже впала через кілька відверто невдалих минулих ігор. Свого часу оригінальна Modern Warfare 2 наробила чимало галасу через свою неймовірну кампанію, яка складалася із максимально епічних і захоплюючих місій, неперевершеної музики Ганса Циммера, мала багатьох харизматичних персонажів, які дуже запам'ятовувалися, та звісно ж була дуже русофобською і скандальною за рахунок легендарної і просто шедевральної місії «Ні слова російською» або ж «No Russian» в оригіналі. Кампанія цьогорічної колди вийшла зовсім не такою, як в частині 2009 року. Але тим не менш це не робить її поганою. Тому пропоную як слід розібратися в сюжетних та геймплейних особливостях Call of Duty 2022 року, аналізуючи місію за місією. На зв'язку Вольницький, не забудьте поставити свою русофобську вподобайку. Ти вже помолився зранку своїм антиросійським богам? Адже в цьому відео і про нашу улюблену русофобію йтиме мова. Починаємо! Перша місія довгоочікуваної Call of Duty, що має назву Strike або ж Удар, відбувається в пустелі в районі Аль-Мазрах. Вона доволі коротка і є вступом, аби в першу чергу показати графічні можливості нової колди, серед яких особливо вирізняються дуже красиві вибухи, що я вже встиг оцінити, граючи в мультиплеєр. Отож, Аль-Мазрах – це околиці столиці вигаданої країни, яка має назву Об'єднана Республіка Адал. І згідно лору колди, розташована в Кавказькому регіоні. Має північний кордон із Рашкою та оточена Урзикстаном із півдня, південного заходу та сходу. Урзикстан – це ще одна вигадана країна, яка є алюзією на Сирію. Граємо ми за Саймона Райлі із позивним Ghost, який прибув у це богом забуте місце для чергової надважливої місії. До речі, реальне ім'я для Ghost було обрано не просто так. По-перше, так звали відому собацюру в Call of Duty Ghosts. По-друге, це також посилання на Call of Duty United Offensive, адже там в американській кампанії можна було пограти за бійця, якого звали Скотт Райлі. У першій місії виступив саме Ghost, а не той же Прайс, бо очевидно, треба було акцентувати увагу на тому, що в цій частині легендарному бійцю буде присвячено чимало уваги. Адже, думаю, багато фанатів старої MW2 настільки захопилися тогочасним Ghost'ом та були шоковані від його втрати, що в новій версії хотіли би його повернення. Більш детальної розповіді про його історію та, звісно ж, мати можливість пограти за нього. До речі, тут він співпрацює із Shadow Company, американською приватною компанією, яка підпорядковується генералу Шепарду із позивним Gold Eagle або ж Золотий Орел. А її керівником є Філіп Грейвс. Щодо Грейвса, то це дуже цікавий персонаж. Він молодий, енергійний, харизматичний американський вояка, який віддано служить своїй справі. Заслугує уваги те, що його ім'я та прізвище – це така собі гра слів, адже воно звучить так само, як і фраза «насипати могили» англійською. Тобто, це такий собі натяк на те, що його доля у сюжеті гри є сумною. Щодо Шепарда, то тут його показали як типового офісного генерала, вже старого і лисого, із пустцем та купою відзнак на його формі. Цей образ є середньою за вдалістю, на мою думку. В старій МВ-2 він вже був показаний як хоробрий і безстрашний польовий лідер, але водночас він виглядав як такий собі свій дядечко, до якого у гравця складалася максимальна довіра, і його подальша зрада ставала справжнім ударом. Другий образ Шепарда постав у ремастері МВ-2. Там трішки змінили його обличчя, зробивши його більш брутальним, і такий зовнішній вигляд одразу викликав підозру, тому його зрада здавалася не настільки болючою. Третій образ Шепарда, в принципі, цілком має місце бути, хоча він трохи поступається тому найстарішому Шепарду, через те, що тут він виступає як типовий офісний щур, і від нього цілком можна очікувати якесь западло. Хоча у всьому іншому його образ зображений дуже класно. Місія Гоуста полягає у тому, аби провести спостереження за зустрічю іранського генерала Горбрані із його російськими колегами. Очевидно, вони мали би проводити переговори щодо подальшої співпраці та обміну озброєнням і розвідданими. І тут сценаристи влучили в десяточку. Адже тема протистояння із Іраном та його співпраці із Росією є просто надзвичайно актуальною у 2022 році.
Америці. Іранці та росіяни прирівнюються до міжнародних терористів, які підлягають негайному знищенню. І це просто чудово, що нам надається така можливість, коли після ідентифікації Карабрані по ньому запускають балістичну ракету, яка стирає його разом із росіянами на порох. Виглядало це дуже епічно та багатообіцяюче. Загалом, початком я лишився більш ніж задоволений. У другій місії події відбуваються через кілька місяців після першої, і граємо ми вже за Соупа у складі оперативної групи 141. Наше завдання – знайти іранського терориста Хасана Заяні, що співпрацює із Аль-Каталою. Це алюзія на Аль-Каїду, знову ж таки на території Об'єднаної Республіки Адал, на якій, очевидно, постійно точаться якісь військові конфлікти через близькість із Росією та Урзикстаном. Ця місія вийшла досить середньою, якщо чесно. Звісно, що процес боротьби із терористами Аль-Катали виглядає круто завдяки хорошій аудіовізуальній складовій. Атмосфера нічних боїв нагадує перші місії із оригіналів Modern Warfare, коли разом із капітаном Прайсом доводилося шукати шпигуна Миколая. Також особливої уваги заслуговує момент, коли ми обороняємося у гвинтокрилі, що впав, відбиваючи чисельні атаки переважаючих сил Аль-Катали. Це все нагадує місії зі старої МВ-2, в якій американські піхотинці відбивалися від орд рашистів, теж використовуючи приземлений гвинтокрил як укриття. Соуп і його побратими не знаходять Карабрані, а тільки кілька разів наштовхуються на ноутбуки, по яким крутили відоси із пафосними промовами терориста. Це знову ж таки ностальгія за місію у МВ, в якій американці полювали на Аль-Асада. Правда, цікаво те, що тут спецназівці знаходять контейнер із американською балістичною ракетою. Знову ж таки, це нагадує той самий контейнер, який знаходив Прайс із командою під час захоплення корабля у Баренцевому морі. Такий собі своєрідний контейнер Джокера, який з'являється у деяких іграх серії. Отже, виявилося, що у Хасана була американська зброя, яку він невідомо звідки скомуністив, і, очевидно, що мав намір застосувати. Ghost, do you have Hassan? Negative. We found a weapons cache. Hassan's got missiles. У подальшому спецназівцям надходить наказ просто знищити цю байду. А із тим, звідки Іран взяв її, ще головним героям треба буде розібратися. Правда, у даній місії інтелект супротивників так і залишився таким же дубовим, як і раніше. Тому я і сказав, що виглядає це все середньо, бо продемонстровано все, що було не раз у минулих частинах серії. Тому переходимо до наступної місії, яка заслуговує уже куди більше уваги. І от у третій місії нарешті з'являється символ Калди – капітан Прайс із його фірмовими вусами, які, правда, цього разу йому доведеться намочити, адже місія має назву «Мокра робота». І тут у всій красі показана механіка плавання, на якій акцентували особливу увагу під час показу матеріалів із процесу розроблення гри. Прайс і його напарник Газ, який тут є чорношкірим на відміну від старого Газа, прибувають у Амстердам. Для Аль-Катали це такий собі хаб, через який вони взаємодіють із іншими осередками терористів і переправляють зброю. Їм треба відшукати контейнер із американською ракетою або ж знайти будь-яку інформацію про це. Тут треба розбиратися із ворогами по-тихому. Спочатку в нас навіть нема пістолета, що досить дивно. Британські спецназівці вирушили на завдання лише із одними метальними ножами, виходить. Вони або дуже самовпевнені, або ж погубили зброю під час плавання. Плили, а вони на березі всралися. Тим не менш, нам тут дається певна свободи дій. Супротивники не настільки тупі, аби підпускати до себе геть близько, а до того ж постійно морочитиме голову патрулі човен, що кружлятиме околицею, наче гівно в ополонці. Сама ж механіка плавання працює досить добре, але варто зазначити, що в грі біля води FPS нижчий, ніж зазвичай, хоча для потужних систем це не має бути проблемою. Загалом же, після водних процедур, нам все ж дадуть трохи постріляти, а заодно і оцінити досить детальний інтер'єр невеликої яхточки. Там же ж виявиться, що Хасан співпрацює із мексиканським наркокартелем, і представники Аль-Катали планують зустрітися із наркошами скоро. Таким чином, нас плавно переносять до наступної місії.
Місія Tradecraft особлива тим, що це одна із небагатьох місій у всій серії, коли ми маємо змогу прогулятися по мирному місту. Тим більше, що тут гра нас не підганяє, а дає змогу як слід помилуватися ігровим Амстердамом. А він, скажу я вам, виглядає дуже достойно, особливо на максимальних налаштуваннях графіки. Нам треба співпрацювати зі спеціалістом ЦРУ Кейт Лазвелл, яка після фейлу із американськими ракетами, які були викрадені, вирішила особисто взятися за цю справу. Ну і хочу зауважити, що в порівнянні із Modern Warfare 2019 тут таке враження, що вона пофарбувала волосся. А також безпосередньо в самій місії вона здається дещо старішою, ніж у катсценах. На початку місії, коли вони разом із Гасом ідуть провулком, вона дає йому якусь штукенцію для нелетального знешкодження терористів, а також говорить фразу «Welcome to my world», яка може бути посиланням на якусь відому пісню, бо треків із такою назвою чимало. В Елвіса Преслі, Діна Мартіна, Джима Рівза тощо. І я не можу сказати, про яку саме конкретно йде мова, хоча особисто для мене це в першу чергу посилання на момент із першого сезону «Ходячих мерців», коли Рік Граймс застряг у танку, а потім виконується пісня «Space Junk», головним мотивом якої є саме фраза «Welcome to my world». Отож, погравши трохи у шпигунські ігри, ми захоплюємо язика, який є іранцем, хоча без шухера все ж не обійшлося. Ну, зазвичай у Call of Duty все таки відбувається. Терорист розповідає, що мексиканський картель готується допомогти Хасану Заяні проникнути через мексиканський-американський кордон. В принципі, місія у Амстердамі вийшла дуже непоганою, адже в Call of Duty не часто доводиться прогулюватися по мирному місту. Тим більше, що вулиці ігрового Амстердаму вийшли дуже насиченими і можна на тривалий час зависнути, спостерігаючи за місцевим людом. Кейт Лазвелл звертається до мексиканських сил спеціального призначення на чолі із Алехандро Варгасом. Це вже новий персонаж серії Modern Warfare, і він вийшов дуже харизматичним, як на мене. Алехандро Варгас разом зі своїм напарником Родольфо, за якого ми і граємо, вночі вирушає на мексикансько-американський кордон для перехоплення Хасана. Ця місія вийшла досить атмосферною, хоча й короткою, адже займає не більше 10 хвилин. Взагалі тематика американо-мексиканського кордону є дуже болючою для американців, які і є основною цільовою аудиторією для Call of Duty. Думаю, більшість із вас, шановні глядачі, дивилися дуже класний серіал «Поситися берега» і розуміють, що разом із мексиканськими мігрантами, які займають американські робочі місця, що теж дуже суттєво, крізь кордон проникають різного роду кримінальні елементи, а також контрабанда наркотиків. Для мексиканської злочинності американський ринок збуту є надзвичайно прибутковим. Як би там не було, а війна в Україні для переважної більшості американців є чимось дуже далеким, тоді як проблемний кордон із Мексикою постійно про себе нагадує. Та й сюжет Modern Warfare 2 писався задовго до початку повномасштабного вторгнення Орчні в Україну. Отож, під час пошуків Хасана Алехандро говорить, що мексиканський наркокартель співпрацює із іранцями, які в свою чергу мають справи із росіянами. Таким чином, це нібито натяк на те, що в ігровому світі складається така собі коаліція зла. Це, в принципі, дуже близько до тої реальності, в якій ми всі стали жити. У ході погоні за іранцем нам доведеться взаємодіяти із цивільними. І тут знову обіграється тема, яка була присутня в минулій частині. А саме, мова йде про так звані побічні збитки. Тобто про те, що в ході виконання спеціальних операцій цивільні часто стають невинними жертвами навіть самих же спецпризначенців, які можуть не так зрозуміти необережні жести. Врешті-решт, мексиканські «Los Vaqueros», як вони себе називають, що в перекладі з іспанської означає «ковбої», наштовхуються на місцевих американських поліцейських, а потім на них влаштовує засаду картель. Наркоші геть втратили дах, бо атакують поліцейських разом із «Los Vaqueros» із гранатометів і автоматів. Взагалі дивно, що в американському містечку, хай і прикордонному, засіло стільки озброєних до зубів бандитів-дегенератів. Ледь не ціла армія. Про подібну дивину ще йтиме мова. У ході перестрілки Родольфо все ж знаходить Хасана, але не так, як йому того хотілося б. І тут поганець розказує свої пафосні наративи і те, що він прийшов сюди заради помсти за генерала Горбрані. Звісно ж, як і будь-де, він не пускає йому одразу кулю в лоба, а наказує підпалити кімнату та покидає його там зі 100% надією, що той згорить. Доволі очікуваний поворот, ну та хай буде. Не для того нас познайомили із новими персонажами, аби потім одразу їх в тій же місії і злити. Алехандро згодом рятує Родольфо, і таким чином ми переходимо до наступної місії.
А от сюжетний поворот у цій місії, яка вже значно довша, викликає деякі питання. Справа в тому, що до Мексики вирушають Соуп і Гоуст, аби разом із Лос Вакера спіймати Хасана, якого переховує картель. Їм допомагатиме Shadow Company на чолі із Грейсом. Навіщо Хасану треба було проникати через кордон, наражаючи себе на небезпеку, а потім знову повертатися до Лас-Алмас, взагалі не пояснюється. Під час прибуття Соупа і Гоуста на мексиканську базу є один цікавий момент. Коли Соуп, хотівши всього представити Гоуста його реальним ім'ям, то той ледь не агресивно сказав, що мексиканці називатимуть його Гоустом. А також, коли не сіли в машину, Радольфо зауважив, що боїться Гоуста і його маски. Тим не менш, потім нас плавно готують до того, що скоро буде значна заруба. Приїжджаючи містечком Лас-Альмас, Алехандро розповідає про місцеві порядки і наскільки сильну владу тут має картель, що завдяки корупції навіть залучає до співпраці військових. А оскільки Алехандро тут виріс, то для нього є справою честі боротися із картелем. В принципі, тепер цілком зрозуміла його мотивація співпрацювати із британцями і американцями, аби піймати Хасана. Також говориться, що картелем керує такий собі Елісін Номбре. Хто він такий, ніхто не знає. Але його очі всюди, і по факту він контролює Лас-Альмас і все, що відбувається навколо нього. В принципі, це цілком класична мексиканська бандитська історія. Початкові сутички із представниками картелю дуже нагадують бої у бразильських фавелах у старій МВ-2. А сутички із мексиканськими вояками, що виступають на стороні картелю, вже в горах дуже схожі на місію, коли Гоуст із Роучем захоплювали маєток Макарова в Грузії. І звісно ж, не обійшлося тут без купання. Механіка плавання показується вже під час бою, а не для стелсу. І ми можемо доволі влучно стріляти прямо під час плавання. Мені складно уявити, як можна вести вогонь із пістолета-кулемета, будучи у воді у повному екіпіруванні, коли тебе несе течією. Ну та нехай. Колда – це ж не про реалізм. Хасана все ж не вдається поки знайти. Лос Вакерос і ОТГ-141 наштовхуються на засідку мексиканських вояк біля мосту. І тут їм на допомогу приходять, точніше прилітають, Shadow Company, що з повітря усуває загрозу для головних героїв. Таким чином, у наступній місії нам уже доведеться виступати в якості цієї самої підтримки з повітря, граючи за операторів Shadow Company. Отож, місія Close Air дає змогу не тільки згадати про кампанію старої Modern Warfare, в якій ми літали на AC-130 і з повітря прикривали групу капітана Прайса, але й відчути себе оператором Байрактара, знищуючи терористів. В принципі, ця місія максимально схожа на те, що було в старій МВ. Ледь не повна її копія, хіба що графіка є трохи кращою, і нам доступний кольоровий спектр камери, а не тільки чорно-білий, як це було в оригінальній частині. Ну а також тут треба бути дещо уважнішим, адже гра одразу карає за стрільбу по несанкціонованим цілям. Наступна місія, Hardpoint, теж повністю присвячена грі за операторів літака, підтримки і роботі по наземним цілям. Як і у старій МВ, нам треба супроводжувати конвой союзників разом із бранцем до місця евакуації, знищуючи ворогів, які намагатимуться атакувати наших побратимів на землі. Благо, що тут дається куди більше свободи для стрільби і можна особливо не церемонитися, а як слід розсипати бавовну з неба. Єдине суттєве нововведення полягає у тому, що в нас можуть стріляти із ПЗРК. І для того, аби збити з пантелику ворожу ракету, то в потрібний момент слід випускати рій відволікаючих снарядів. Тому особисто я спочатку трішки не врубився, що вимагає від мене гра в цей момент. Та я вже давно звик, що в Call of Duty взагалі не користуюся боковими клавішами миші, на які по дефолту і треба натискати під час наближення ворожої ракети. Закінчується місія допитом Хасана вночі десь посеред мексиканської пустелі. Ну і тут нам дають змогу більш детально познайомитися із цим чуркистаном, який поводить себе доволі самовпевнено, не дивлячись на те, що піймався. У спецпризначенців нема суттєвих доказів для іранця, і не дивлячись на їх палке бажання згодувати його койотам, Кейт Лазвелл все ж наголошує гарячим головом на чолі із Шепардом, що вбивство Заяні може бути актом початку війни. А це геть не в інтересах Америки.
Хоча знову ж таки не зовсім ясно, яких ще саме доказів треба, аби взяти Хасана під варту. Це сюжетний провал, який має місце бути. А заодно хочу зауважити, що головний антагоніст вийшов, якщо чесно, доволі слабеньким. Тим більше на фоні дуже харизматичних головних героїв. Цей Хасан і поряд не валявся із Макаровим за рівнем крутості головного розбійника. Макаров нам одразу запам'ятовувався, і він став уже справжньою легендою Call of Duty і одним із найбільш відомих антагоністів у шутерах у такому от більш-менш реалістичному сеттингу, як Modern Warfare. А оцей от Хасан – персонаж доволі посередній. Однак, у телефоні Хасана знайшли дані, які свідчать про те, що викрадені американські ракети можуть бути в Іспанії. Тому туди вирушає Газ разом із капітаном Прайсом. Ця місія вийшла досить таки тривалою із переходом стелсу в екшон, що дуже порадувало. Отож, наші спецпризначенці вирушають на завдання, озброївшись снайперськими гвинтівками із глушниками і купою цікавих прибамбасів. Їх прикриватиме Кейт Лазвелл із позиції на човні. Загалом іспанська локація виглядає дуже цікаво, і водночас вона доволі простора. Перший етап місії максимально нагадує легендарну місію «Все в камуфляжі», завдяки якій, до речі, чимало західних гравців почали цікавитися Чорнобильською катастрофою, зокрема, та Україною загалом. А також після того значно зросла кількість туристів до зони відчуження. Камуфляж на зброї британців виглядає просто шедеврально. Ну і тут є дуже знаковий момент, як нам треба переховуватися в траві і кущах, коли поряд проходить загін супротивника, як це було в старій МВ. Правда, там було куди складніше заховатися від ворогів, адже у них була і тяжка техніка. А якщо там ти відходив у сторону, то наражався на радіацію, яка вбивала дуже швидко. А в новій колді також нам треба ховати зброю. До речі, особисто для мене можливість ховати зброю в іграх серії Call of Duty – це просто щось дике. Хоча прикольно, що така фіча є. Тим не менш, свою головну функцію момент із піжмурками в траві виконав. Викликав просто небачену ностальгію у відданих фанатів серії. Після того особливої уваги заслуговує діалог із Кейт Лазвелл, у ході якого нам навіть дається якийсь вибір. Це вже було в минулій МВ-2019, а от відповіді Кейт можуть звучати дуже неочікувано для гравця. Наприклад, вона може згадати про свою дружину. Потім ми матимемо дуже класно пророблене і, як на мене, цікаве, снайперське завдання. Коли Прайс і Газ наближаються до складів, де теоретично можуть бути викрадені ракети, то спочатку треба по максимуму знищити охорону периметру. Капітан допомагатиме нам коригувати вогонь і вказуватиме на поправки. Якщо уважно слідувати ним, то можна дуже файно полегшити собі життя, знищивши максимум тітушок до того моменту, коли ти влаштуєш шухер. Однак, якщо помилишся, то вороги можуть здійняти тривогу, але на тому місія не провалюється, а нам дає це змога протистояти терористам відкрито, що трохи складніше. Тим не менш, коли знищуєш охорону периметру, то все рівно треба вирушати на склади, і тут нам дається ще більше свободи дій. Можна проходити геть по-різному, адже в арсеналі у нас є чимало прибамбасів, у тому числі і датчик серцебиття. У старій МВ у місії із диверсії на базі рашистів у горах датчик серцебиття був прикріплений прямо до автомата. Але оскільки це вже надто суттєва імба, то тут, очевидно, вирішили додати цей датчик у якості окремого планшета. Багатьом фанатам колди ця місія здалася затягнутою. Однак я із цим не погоджуся. Динаміка, як на мене, цілком достатня. А також, все ж є певна свобода дій. Це, до речі, дуже схоже на моменти із батли, коли нам треба було самостійно зачищати ворожі точки, діючи на свій розсуд. Газ із Прайсом усе ж не заходять ніяких ракет. Хоча є цікавий момент, що Газ виявляє контейнери від російської зброї у терористів. Таким чином, нам прямо показує, що Росія – це країна-терорист і спонсор світового тероризму в тому числі. Адже всі світові поганці, від мексиканських наркош до Аль-Катали на іншому кінці світу, користуються саме триклятою російською зброєю. Після зачистки чергового форпосту Газ знаходить схему, що вказує на наявність підземних тунелів, які ведуть до моря. Об'єднавшись із капітаном Прайсом, він вирушає крізь ці тунелі. Очевидно для того, аби потім дістатися до човна, на якому їх чекає Лазвелл. Однак тут Кейт беруть на абордаж терористи Аль-Катали та викрадають її. Британці нічого зробити не можуть, тому черкистани полонять Лазвелл. Прайс дуже розлютився через такий фейл і рішуче планує визволити Кейт, але вже в наступній місії.
Місія Violence and Timing виявилася просто неймовірним поєднанням драйву, зміни ігрових ситуацій та великої кількості бавовни. Алькатала забирає Лазвел в Урзикстан і вестиме її конвоєм. Оскільки в минулому Прайс дуже допоміг урзикстанській лідерці руху опору Фарі Карім, то та із ентузіазмом береться допомогти визволити Лазвел, залучаючи своїх людей. До речі, саме вустами Фарі Карім у Modern Warfare росіян прямо назвали терористами ще в 19-му році. And I make no distinction between Al-Qatala and the Russian army. They're both terrorists. Тому поява цієї злісної русофобки виглядає дуже доречно. Погоня тут є однією із найдовших у серії Call of Duty за весь час. Особисто я пригадую таку тривалу погоню тільки в найпершій колді, в кампанії за британців. Там теж, до речі, ми воювали пліч-о-пліч із капітаном Прайсом. Але то швидше дід нашого сучасного височа. І так, я настільки древній, що пам'ятаю ту колду, яка цілком може бути старшою за багатьох глядачів. Це класика, дідько! І це знати треба! Ми граємо тут за Гаса. Спочатку ведемо вогонь із гвинтокрила по транспорту Алькатали. Пілотом цього гвинтокрила є вже згаданий Миколай, який тут імітує дуже кривий акцент. Пострілявши трохи із повітря, наш вертоліт трішки підбивають. Так, напівшишечки, бо він сирено продовжує летіти. Однак Гас із нього випадає і тримається на одному чесному слові, тобто на канаті. І це надзвичайно крутий момент, що дуже запам'ятовується. Коли нам треба вести вогонь із пістолета по ворогам на транспорті, висячить до гори дригом. Після нетривалої акробатики Газ захоплює ворожий пікап і нам дається змога керувати ним. У той же час треба встигати вести вогонь по терористах, визираючи із вікна. Відчувається, керування пікапа не ідеально, проте цілком непогано. Подальша погоня постійно змінюється ігроладно, бо нам доводиться то ухилятися від мін, які розкидають вороги на дорозі, то змінювати транспорт або ж вести вогонь із гранатомета, вже будучи разом із капітаном Прайсом в одній вантажівці. Найскладніше, як на мене, це під кінець ухилятися від стрільби із ворожого бронетранспортера, та потім навіть треба його захопити, перестрибнувши із пікапа на дах броньовика. Тут треба влучно потрапити в таймінг, що ж уже цього вийде далеко не з першого разу. Тим не менш, досягши кінця колони, нам дається можливість трохи постріляти, вже будучи на своїх двох. А потім ми вдало звільняємо Лазвел, яка виявляється щитою воїтелькою. Ну і хочу зауважити, видно, що капітан Прайс має деякі почуття до Кейт. Може, в наступній частині стосунки між ними будуть більш детально розвиватися. Зі слів Кейт Лазвел стає відомо, що викрадені ракети ніколи не були в Іспанії. Натомість там просто завалялися системи наведення. Знову ж таки, ці системи наведення дісталися Алькаталі від росіян. Згодом буде зрозуміло, чому саме від росіян вони отримали системи наведення для американських ракет. Пізніше ці штуки переправили до самих ракет. І виявилося, що крім Хасана Зияні, поточне розташування зниклої американської зброї може знати тільки Ельсін Номбре. Анонімний лідер мексиканського злочинного картелю. Завдання піймати Ельсін Номбре доводиться виконувати вже Соупу із Гоустом, Алехандро та Грейвсом. Місія відбувається вночі, і нам треба проникнути в саме лігво звіра, зазирнувши йому в пащу. І на таке небезпечне завдання погоджується Соуп. Крейвс дає йому нашивку Shadow Company як доказ того, що британець дійсно знає дещо важливе для картелю, який раніше був атакований американською приватною армією разом із мексиканськими спеціальними силами. Також під одного із охоронців вілли Ельсін Номбре маскується Алехандро, адже йому легко вписатися, бо він корінний житель Лас-Алмас. Соупа доправляє до місця допиту такий собі Дієго, ручний песик Ельсін Номбре. Саме він повторює легендарну фразу капітана Пресла щодо дурнуватого імені головного героя. You got a name, huh? They call me Soap. Допитувати Соупа буде така собі Валерія, гаряча мексиканська штучка, яку боїться навіть здорован Дієво. На відміну від минулого разу, коли нам давали можливість обирати, що відповісти, тут від того, що ми скажемо, залежить наше життя. В принципі, таке в колоді вже було раніше. Однак сильно приємно, що дана фішка з'явилася у МВ. Таким чином, гра винагороджує гравця за уважність і карає, якщо ми скажемо якусь туфту, Валерії. Після того Соуп
Хоупа залишають чекати, поки Валерія обговорить з'ясоване із Ельсін Номбре. І тут ми об'єднуємося із Алехандро, аби знайти ключ-карту для проникнення на поверх, на якому засів цей анонімний ватажок. Тут варто діяти по стелсу, і гра нас максимально заохочує до цього. Однак можна влаштувати мексиканське танго разом із охороною, якщо знайдеш вогнепальну зброю. До речі, інтер'єр вілли дуже деталізований. І, як на мене, то ліпше нікуди не поспішати і оцінити клопітку та якісно виконану роботу геймдизайнерів. І в залежності від того, як гравець дістається до третього поверху, фрази і поведінка Ельсін Номбре різнитимуться. А також виявиться, що цей от легендарний і суперзадковий Ельсін Номбре і є Валерія. Після успішного взяття мексиканки в полон, Алехандро говорить, що знає Валерію. А Соу, до речі, коли зауважив, що Алехандро щось запідозрив, навіть заговорив іспанською. Ще під час прибуття британця в Лас-Алмас, Алехандро казав йому, що він вивчить іспанську, і Соу дійсно почав несвідомо це робити. Мано! Ке паса! Дуже приємно, що розробники додали таку дрібну, але все ж цікаву деталь. Після того слідує кінематографічна катсцена, де вже Валерію допитують п'ятеро мужиків, прямо як у всім відомому мемі. Виявляється, що ця Валерія – колишня військова, яка служила разом із Алехандро. Але навіть тут мексиканка поводить себе дуже самовпевнено, що в кінцевому результаті дуже дратує Алехандро. Все ж вона погоджується на співпрацю та повідомляє, де знаходиться одна із ракет, а після повернення наших героїв із місії обіцяє розказати про те, де сидить Хасан. Загалом дана катсцена виглядає дуже класно і атмосферно. Актори відіграли на всі 100. Хоча мушу лише зауважити, що вигляд Валерії у грі дещо відрізняється від того, як вона виглядає в синематиці. Бо в самій грі у неї якийсь куди більш грізний образ. І одразу видно, що персонаж поганець, тоді як у катсценах вона виглядає як звичайна жінка. Отож, одна із викрадених ракет знаходиться на закинутій нафтовій вишці посеред Тихого океану, яку картель використовує в якості своєї бази. Загалом ця місія є поєднанням у новій обгорці двох старих місій, а саме захоплення корабля разом із капітаном Прайсом у Баренцевому морі у першій Modern Warfare та зачистка нафтових веж від терористів у другій Modern Warfare, вже разом із Гоустом і Соупом. У новій колді ми, як і у згаданих минулих частинах, граємо за Соупа. Поєднання полягає у тому, що спочатку ми зачищаємо закинуту вишку від бандитів разом із Shadow Company на чолі із Грейвсом, який тут вже воює пліч-опліч із нами, Алехандро та Гоустом. Суттєва відмінність від старої МВ полягає у тому, що тут на нафтовій вежі не треба звільнювати заручників, тому може зайвий раз не церемонитися, а стріляти по всьому, що рухається. Хоча особисто мені шкода, що нема моментів із slow motion під час проривів. Отож, на своїй вежі виявилося, що система пуску ракети знаходиться на кораблі, що плаває неподалік. Загалом той корабель максимально схожий на той, що був у місії в Баренцевому морі у старій МВ. Грейс, Гоуст і Соу вирушають на те корито. Суттєве нововведення полягає у тому, що кораблик постійно качає на хвилях, а контейнери на ньому з'їжджаються з сторони в сторону. Навіть можуть тебе цілком придушити. Тому звичайний тир колди дещо ускладнюється. Після знаходження системи керування ракетою у нас також є невеличкий квест із GUI інтерфейсом. Перехід від стрілянини до такого дуже урізноманітнює ігровий досвід, та й загалом таких моментів у всій грі повно. Отож, спецназівці скеровують ракету в точку, звідки вона і вилітає. Тобто, це той самий принцип, за яким часом спрацьовують російські ракети. Тільки у другому випадку то відбувається незаплановано для тих, хто їх випускає. Особливої уваги заслуговує момент, коли Грейс після успішного виконання завдання тисне руку Соупу. І на цьому моменті гравці можуть навіть подумати, що зрада від Shadow Company, як у старій МВ, відміняється. Але за кілька миттєвостей гра переконує нас у протилежному. Тобто, канонічна зрада від Шепарда і його посіпак із Shadow Company нікуди не поділася. До речі, синематика після місії Dark Water називається Enemy at the Gate, тобто ворог біля воріт, що є посилання на відомий фільм про Другу світову війну. Хоча і сама назва місії – це теж така собі великотка на одну із найбільших і наймогутніших приватних армій світу – Blackwater. Бо по факту Dark Water і Blackwater це досить схоже за значенням вислови. Ще справа у тому, що свого часу саме Blackwater взявся дуже активно протидіяти сомалійським піратам, і в них це вийшло. Ну а в грі, в даній місії, ми теж маємо справу із такими собі піратами. Тому отака от паралель із реальністю. Коли Гоуст, Соп і Алехандро повертаються до Мексики в Лас-Алмас, то виявляється, що базу Лос-Вакерос зайняли Shadow Company на чолі із Грейвсом. Американець говорить, що наша трійця головних героїв тепер може бути вільною. Мексиканець, ясна річ, був не в захваті від
такого вибрику і того, що його підлеглих колись вивезли, і кинувся на Грейвса. Проте сили були нерівними, тому Алехандро потрапляє в полон, Голос і Соупон тікають, а останній навіть був поранений в ході сутички із найманцями. Взагалі це дуже дивний сюжетний поворот. Нахрена Shadow Company здалася мексиканська база, взагалі не ясно. Хоча згодом все ж деяке пояснення буде, але повірте, що воно не надто переконливе. Та й загалом, захоплення американцями, хай навіть приватною армією, бази мексиканських спеціальних сил – це по факту акт початку війни США із Мексикою. Хоча, звісно, що в грі нічого такого не відбувається. Тому момент зі зрадою Грейвса вийшов доволі таки нелогічним. Після втечі від найманців Shadow Company Соб залишається наодинці посеред Лас-Алмас, вночі поранений та ще й без зброї. Йому не просто треба вижити у ворожому середовищі, але й знайти Гоуста та намагатися не потрапити на очі ворогам. І отут є дуже дивний сюжетний поворот. Якогось дідька Shadow Company влаштовують у мексиканському містечку різанину без мирних рішень, вбиваючи як представників картелю, так і невинних цивільних. І якщо щодо того, як американці зайняли мексиканську військову базу, ще можна було посперечатися, чи це акт оголошення війни, то те, що вчинили Shadow Company в Лас-Алмас, це вже прямо значний військовий злочин. Але знову ж таки, гра потім ніяк не пояснить, що після того сталося із відносинами США та Мексики. Ну і швидше всього, що ніякої війни між ними не почнеться, навіть у наступній частині. Якщо абстрагуватися від цієї сюжетної діри, то дана місія дуже хороша та незвичайна для колди в плані ігроладу. Тут навіть з'явився простенький крафт, завдяки якому, поєднавши кілька деталей, можна отримати прості партизанські прибамбаси. Навіть Ghost по радіозв'язку зауважив, що ласкаво просимо до участі в партизанській війні. Ну і в подальшому розмову між Ghostом і Soap'ом звучать неначе з Гачамучі. Dead shadows are my medals. You said you wanted to win. Congratulations, you're a winner. Hawaiian Beal, your head. English McTavish. Sorry, sir. Let me translate. Go fuck yourself. Much better. Інтелект супротивників тут доволі непогано прокачали, тому доводиться знімати їх спочатку по одному, аби здобути якусь зброю і патрони. Загалом піжмурки вийшли ще ті. Соуп ледь не піймався, але Ghost, що в принципі цілком очікувано, в потрібний момент знімає найманця, який оголошив головного героя, і тоді починається вже конкретна заруба, від якої особисто мене срака трохи підгорала, бо атакували чисельні броньовані супротивники, на яких треба витрачати чимало куль. А на тому етапі місії боєзапас був досить обмежений, тому доводилося придумати всілякі пастки для найманців. Тим не менш, Соб зустрічається із Гостом, потім вони чогось прямують назад, неясно чого, знаходять пікап та тікають із містечка Лас-Алмас. Місія вийшла доволі тривалою, але в багатьох аспектах незвичайно для Call of Duty. Тому якщо абстрагуватися від сюжетних провалів, то це дуже класний рівень. Британці приходять до якогось сараю посеред поля, в якому зустрічають Родольфа. У нього там виявилася непогана така схованка зі зброєю, тому вони разом вирушають до в'язниці неподалік, куди запроторили Алехандро та решту Лос-Вакерос. Спецназівці прориваються до в'язниці, яку контролює дуже багато найманців Shadow Company, знешкоджуючи кількох охоронців периметру та проникають у кімнату керування камерами спостереження. І тут місія Prison Break характерна дуже незвичайним нововведенням для Call of Duty. Замість простої стрілянини з проривом крізь орди ворогів, нам треба вказувати шлях Ghost'у, користуючись камерами, даючи команди, коли і як атакувати ворогів та куди саме йому йти. Ну і по дорозі Ghost мінує транспорт тіни, аби при нагоді влаштувати бавовну. Загалом мені дуже сподобався цей момент. Така ігрова механіка тут вписується на всі 100. Радольфо виявляє, де тримають Алехандро. Спецназівці по дорозі до нього знищують кількох найманців та відчиняють камеру Варгаса. Той, як і Прайс, який сидів у російській тюрмі у стрій ЕВ-2, спочатку накинувся на Соупа, але потім зрозумів, що його прийшли визволяти. Після того вони звільняють решту людей Алехандро і починається доволі таки непогана заруба із купою бавовни біля стін в'язниці. На допомогу приходить капітан Прайс із Гасом, і вони всі успішно тікають звідти. Капітан потім нам говорить, що знає причину зради Шепарда і Грейвса.
Коротенька місія Hindsight повністю присвячена опису подій того, як американські ракети були викрадені. Про цю історію, яка відбувалася за кілька місяців до подій основної кампанії, дізналася Кейт Лазвелл. Нам дають трохи пограти з бійця Shadow Company, який супроводжує конвой зі зброєю десь на Близькому Сході. Очевидно, що ракети призначалися для союзників американців, але справа в тому, що все це відбувалося не зовсім законно. Конвой атакують російські найманці, на нашивках яких можна чітко розглядіти знак, який дуже схожий на символіку реальної сумнозвісної армії Вагнера. Але звісно, що в грі воно називається не так, проте це не важливо. Орки крадуть американські ракети, які потім потрапляють до рук терористів на чолі із Хасаном Заяні. Шепард просто не хотів, аби ще хтось дізнався про такий провал, тому відсторонив ОТГ-141 і Лос Вакерос від подальшої співпраці щодо піймання іранського терориста, сподіваючись розібратися із цим силами Shadow Company. І от саме в цьому полягають його мотиви. Під час розмови по відеозв'язку Прайс обіцяє Шепарду, що прийде за ним, і ми переходимо до місії із відплатою найманцям Грейвса, якого Шепард, до речі, назвав псом, що в принципі правда, адже той виконує все, що йому скаже командування, якими б абсурдними не були ці команди. Лос Вакерос і ОТГ-141 об'єднуються у так звану Ghost Team, фішкою якої є, звісно, клоунські маски. Але сам момент виглядає дуже епічно. Наступна місія із відбиття мексиканської бази від американських найманців є вже доволі класичною для Call of Duty. Ну хіба кілька разів нам дають грати то за Солпа, то за Гаса. Цього разу наші вояки не церемонилися, а влаштували знатний прорив, захопивши навіть гвинтокрил, на який сів Прайс із кращим пілотом Алехандро, аби потім прикрити своїх на землі. Ми, до речі, маємо вказувати їм, куди вести вогонь. Хочу зауважити, що код до кодових дверей на базі Алехандро повсюди один і той же – 627. А найманці полінувалися його змінити. Код 627 – це великодка до старої МВ-2, в якій такий же номер мав ув'язаний капітан Прайс. Правда, спочатку все починається із короткого стелсу, де знову ж таки цікаве нововведення полягає у потребі подолання шляху крізь тунель із лазерами, при потраплянні на які спрацьовує вибухівка. Загалом, навоюватися в цій класичній для колоді місії можна вдосталь. Ну і вартий уваги момент, коли підбивають гвинтокрил капітана Прайса. І тут вже можна навіть подумати, що із символом колди вирішили розпрощатися. Однак потім виявиться, що Прайс і пілот Алехандро не постраждали, хоча Прайс все рівно залишився незадоволеним. Грейвс з KIA. How's Price? Angry. Lost a good cigar in the crash. Pilot's okay too. Out. Особливої уваги заслуговує кінцевий бій із таким собі босом. І слава Богу, що це не бос-вертоліт, а танк. До речі, бій відбувається на тренувальному майданчику, який дуже схожий на той, на якому вчилися рейнджери у старій МВ-2. Чесно, то тут більше дошкуляє не танк, в якому сидить Грейс і розказує всіляку туфту по радіо, а найманці, які супроводжують його. Адже від танка можна заховатися, а ті засранці наче знають, де ти знаходишся. Та ще й маємо справу, знову ж таки, із броньованими супротивниками, на яких витрачається дуже багато куль. Розібравшись із Грейсом, головні герої об'єднуються та знаходять Валерію, яку тут тримали під вартою все в тому ж злощасному контейнері для морських перевезень. Це вже прямо якийсь фетиш на такі контейнери у розробників. Мексиканка розказує, що Хасан із ракетою якось потрапив до Чикаго і явно не планує там нічого хорошого. Соуп і Гоус прощаються із Алехандро та прямують в Америку на чергову надважливу місію. Фінальна місія відбувається у нічному Чикаго. Хасан засів у хмарочосі і якимось дивом вмудрився припхати туди ракету, а ще ледь не цілу армію дегенератів. Правда, яким чином ціла кудла озброєних до зубів терористів зуміла проникнути в Чикаго, взагалі не ясно. Нехай можна припустимо якось впустити банду із 10 чоловік, які озброєні легкою зброєю, але тут мало того, що маємо справу із гарно екіпірованими бойовиками, але й вони запхали цілу ракету аж на дах такої височини.
величезної будівлі. Це, звісно, дуже нелогічно, але ж всі ми пам'ятаємо, що Калда – це не про логіку та реалізм. А тож, капітан Прайс і Соу будуть проникати, спускаючись з даху будівлі, куди їх доправляє гвинтокрил. А знизу на підмогу вирушить газ разом із американськими морськими піхотинцями, аби таким чином перекрити всі можливі шляхи відступу для Хасана. Граючи за Соупа, нам доводиться спускатися по канату, у той же час відстрілюючи виявлених бойовиків. І знову ж таки, можна це робити, висячи до гри дригом. Ну і слід намагатися не влучити в цивільних, яких терористи тримають у полоні. Хочу зауважити, що не дивлячись на відсутність трасування променю у грі, відображення на склі виглядає цілком непогано. Після початкової зачистки Соуп і Прайс перериваються на серверний поверх, де й засіла основна маса ворогів, адже серверний поверх зазвичай є найбільш захищеним. Тут нам дають достатньо повоювати в замкнутому просторі. Прорвавшись у кімнату керування, Хасана вони не знаходять, і хочу зауважити, що в капітана тут такий молот для вибивання дверей, як у оперативника Следжа з гри Rainbow Six Siege. Спецпризначенці спускаються на кілька поверхів нижче, на яких відбувається заруба вже в куди більш просторих приміщеннях. Як завжди, більшість вилупків доводиться мочити нам самим. Спустившись ще на кілька поверхів нижче, ми об'єднуємося з Гасом. Та зрештою, знаходимо Хасана, але тому вдається поранити Прайса та утікти. Ми біжимо за ним і пересвідчуємося, що цей іранець повний відморозок, який вмудрився додуматися стріляти із гранатомета в шахті ліфта. Соуп опиняється сам на сам із дегенератами Хасана, але до того йому вдається забрати ноутбук із системою керування ракетою, яку той уже вмудрився випустити, націливши на Вашингтон. І от тут вийшов найбільш неоднозначний ігролад за всю кампанію. Оскільки Соуп втратив зброю, то йому треба відшукати щонебудь, що дозволить знешкодити посіпах Хасана і роздобути зброю. І для цього доводиться знову користуватися крафтом, який у фіналі, як на мене, максимально недоречний. Адже ти сподіваєшся на максимальну динаміку та епічність, а натомість треба бігати по кутках та шукати всілякий мотлох. Паралельно треба ще, до речі, заховатися десь і знешкодити ракету, а звуки ноутбука неодмінно приваблять ворогів. Тому й на це треба зважати, бо якогось дідька супер наворочений ноут для керування ракетою не має беззвучного режиму роботи. Хасан все ж примудряється підстрелити Соупа і замість того, аби добити його, тягне до вікна, аби скинути з висоти. Проте в той же час отримує кулю в лоба від Гоуста, який був у ролі снайпера. Якщо куля в лоб, то куля в лоб! І на цьому кампанія закінчується. Нам показують катсцену, де герої сидять в якомусь барі, п'ють віскі, згадують про тих засранців, з якими вони встигли повоювати. І тут Лазал зауважує, що з'явився новий гравець серед поганців. Прайс каже, поглянувши на фотографію, що то ніякий не новачок. І в кінці називають його ім'я. Макаров. Тобто він буде основним антагоністом у наступній грі серії. В принципі, так як і у старій МВ3. Таким чином, нам натякнули, що головними ворогами у продовженні будуть все ж росіяни. Тобто, русофобії там 100% буде більш ніж достатньо. Хоча для нас вона все ще недостатня, чи не так? Також можна глянути коротенький ролик, який анонсує оновлення легендарної місії «Ні слова російською». Проте там, судячи з усього, теракт буде не таким масштабним, як це було у старій МВ2. Бо відбувається подія в літаку. Тим не менш, з нетерпінням очікуємо на нове пришестя ігрової русофобії. Але, судячи з проміжку часу між частинами нової серії МВ, то МВ3 слід чекати не раніше 2025 року. Загалом, переосмислена Call of Duty Modern Warfare 2 цілком виправдала як мої очікування, так і очікування багатьох інших фанатів серії. Це вийшов один з кращих шутерів за крайні кілька років. Не шедевр, але все ж, якщо судити чисто про кампанію, то вона дуже і дуже достойна. І все ж, колишню популярність колди цій частині вдалося повернути. Кампанія у МВ2 вийшла дуже класною в ігроладному аспекті. Однак у сюжеті присутні чимало дірок і нелогічностей, як і в будь-якому іншому бойовичку, в принципі. Кожна місія дає гравцю якийсь відмінний від попереднього ігровий досвід, але все ж дуже багато уваги приділено ностальгії за минулими іграми серії. Аудіовізуальна складова, в принципі, лишилася десь на такому ж рівні, що і в Modern Warfare 2019. Але оскільки там вона була дуже достойною, то і тут все має влаштовувати навіть найприскіпливіших гравців. Головні герої вийшли дуже харизматичними і гарно прописаними, зі своїми характерами та історією. А от головний антагоніст Хасан
Сан, якщо чесно, ніякий. Він би більше підійшов на роль другорядного персонажа. Проте такого не скажеш про двох інших антагоністів. От вони дійсно виглядають по-своєму привабливими і цікавими. Ну і хочу зауважити, що ні один із основних героїв не загинув протягом кампанії. Що, в принципі, добре, бо не хотілося б із ними розлучатися. Але все рівно, ті емоційні гойдалки, коли Шепард підло вбивав Госта і Роуча в старій FA2, тут відсутні, що могло розчарувати деяких гравців. У будь-якому разі сподіваємося на те, що в нову русофобську FA3 ми всі будемо грати, проживаючи вже у відновленій Україні. А російські терористи будуть з'являтися тільки в іграх та кіно. Слава Україні і бувайте!